Херсонка Емілія Хутковська на відкритті виставки «Херсонщина звідусіль» обрала листівки, підписала та відправила родичам за кордон. Одну листівку я взяла для своєї сестри, вона в Німеччині знаходиться, а друга для онука, він у Відні проживає зараз і збирає різні такі українські символи і все, що стосується Херсону. Поштова скринька, в яку жінка поклала листівки, інтерактивна частина виставки, говорить виконувачка обов'язків директорка обласного краєзнавчого музею Ольга Гончарова. Музей зробив такі листівочки, ось вони перед вами, і вони з штампиком «Херсон звідусіль», це такий от штампик цієї виставки, і можна буде на виставці послати цю листівочку своїм рідним або знайомим. Є марки, все ми приготували, і можна саме звідси сюди покласти листівочку, і потім ми її виймаємо і відправляємо через нашу Укрпошту. На стендах з фанери – листівки, які надсилали херсонці з різних куточків світу. Їх надійшло кілька сотень, говорить Гончарова. Як писала одна з наших херсонок, яка надіслала саме листівочку, вона писала: «Ми як равлики розповзлись по всіх усюдах. В Херсоні майже вже не залишилось вікон як такових, як ми привикли. Да? У нас всі вікна – це фанера, це оцей саме USB. І ми вирішили зробити нашу виставку саме на USB, щоб воно поєднувало нас з тим, що відбувається за межами музею». Автор ідеї – голова громадської організації Херсонське обласне відділення Соціологічної асоціації України Микола Гоманюк. Говорить, на проєкт надихнула емоційна реакція друга, якому надіслав листівку за кордон. Найперша листівка, яка прийшла на нашу адресу, в нашу скриньку, це була листівка видатного херсонського поета Тічинського Анатолія. Він же й художник ще, і він сам зробив теж цю листівку, і вона була перша, яка прийшла в цю поштову скриньку. Дуже приємно. На виставці представлені як друковані листівки, так і зроблені херсонцями власноруч, каже Гоманюк. Є серед них роботи херсонських митців. От цікаві роботи. Це херсонська художниця Катерина Білітіна зробила такі колажі цікаві, прислала. Це робота, теж колаж Танасюка Олександра. А ось колаж вже родини художників Семена Храмцова, Ріни Храмцової та їх сина Каспера. От вони втрьох прям зробили листівку, прислали зі Львова. Також тут роботи створені в рамках воркшопу в Естонії. Ну, не знаю, куди тільки не добралися херсонці або ті, хто співчував нашій акції, хто взяв в неї участь. Тут бачите, із Філіппін, із Південної Кореї присилали, із Перу присилали, із Мексики, із Штатів і навіть з Гренландії. Номер абонентської скриньки проєкту 111, його, розповідає Гоманюк, обирали, виходячи з дати деокупації міста – 11 листопада. Ця скринька орендована принаймні до кінця року, а потім, якщо будуть приходити листівки, ще орендуємо. Кожен учасник проєкту отримав листівку, створену 12 херсонськими художниками, розказав Микола Гоманюк. Оксана Хлібос, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.